У Запоріжжі ворожа ракета влучила на територію стоянки. В результаті зруйнована автомийка та пошкоджено десятки приватних автомобілів. Також сильно пошкодило сторожку, де на той момент знаходився охоронець. Він на щастя не постраждав. У нього всього лише декілька подряпин від скла. На місці влучання ракети залишилась величезна воронка глибиною 5 метрів. Автомийка зруйнована вщент. На стоянці знаходилися приватні автомобілі. Пошкоджено близько 70 одиниць транспорту. Як повідомлялося, вночі ворог випустив по Запоріжжю Близько 10 ракет зруйновано об'єкт цивільної інфраструктури, пошкоджені будинки. Наразі відомо щодо трьох постраждалих. Їх з легкими травмами ушпиталино.